продовжуємо мандрувати Україною і запрошуємо вас у село Геронимівка, що на Черкащині. Спершу на цьому місці було невеличке поселення, неподалік села Руська Поляна. І називалося воно Поляна Маленька. З часом село було перейменовано на Геронимівку. На великій галявині, оточеній лісами, розташоване село Геронимівка. Його кілька століть тому заснував черкаський староста, князь Геронім Сангушка. Це поселення розташоване на пісках. Але завзяті і працьовитість людей, які тут мешкають, заслуговують на окрему увагу. Місцева жителька Галина Буркацька перша почала застосовувати вапнування ґрунтів, і врожаї зернових та кукурудзи збільшились в 4-5 разів. За високі врожаї, вирощені та зібрані на пісках, 42 працівники колгоспу були нагороджені орденами та медалями, а Галина Буркацька отримала високе звання Героя соціалістичної праці. А 1958 року Галині Буркацькій було вручено «Творилися у Суниці». З того часу в Геронимівку приїжджають на Суничні поляни. Безперечно, ця легенда пояснює, звідки в Геронимівці такі гарні дівчата і дзвінкі голоси. Звичаї, обряди та пісні нашого народу збираються та нотуються. Але одна справа, коли це викладено на папері, а інша, коли ми це бачимо у нашій програмі. Ансамбль «Полянка». Ой, коли в той вечір, та й повечеріло, то в моє серденько, та й повеселіло. Ой, коли в той вечір, та й сонечко зайшло, то в моє серденько, та й до мене прийшло. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, то в моє серденько, та й до мене прийшло. Ой, прийди, прилини, ти яснеє сонце, ой, прийди, прилини, під моє віконце. Ой, дарі-дарайда. Легенько зітхала, коли прощались, правдоньки питала, чи ти мене любиш, чи з мене смієшся, до другої ходиш, та й не признаєшся. Ой, дарі-дарайда, ой, дарі-дарайда, до другої ходиш, та й не признаєшся. Та й повечеріло, то б моє серденько, та й повеселіло. Ой, коли б той вечір, та й сонечко зайшло, то б моє серденько, та й до мене прийшло. Славиться ваше село, я бачу, і прекрасними голосами, і суницями, а славиться тим, що у вас є свій прапор. Розкажіть, будь ласка, про нього, покажіть його. Знаєте, в цьому прапорі справді любляча історія нашого села. Верхня частина прапора присвячена засновнику нашого села, з його родового гербу, Геронима Сангушки. Ось ця частина. Тобто ми пам'ятаємо, тому що здавна наше село, так як і наш ансамбль, називалося «Полянкою». У нашому селі
чудова майстриня народної творчості, яка виробляє незвичайні вироби з соломи. І ми для вас, пані Оксана, привезли цей жіночий капелюх. Це солом'яне диво, яке просто світиться і отим сонячним теплом, і теплом рідної землі, і теплом і добром тих рук, які його виготовили, які його створили, і тією радушністю, щирістю і сердечністю, з якою ми вам його даруємо. Дякую. Дякую. Отже, їду в Полянку відпочивати у капелюсі. Цю ж пісню переспівує співачка, на яку дивишся і розумієш, це справжня жінка. І своїм образом і творчістю вона просто закохує нас в українську пісню. Ніна Мирвода. Створила нам справжнє пісенне свято. А от ти солістка ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України, це так? Так. І от тебе постійно оточують чоловіки, мужні, сильні. І от в пісні співається про побачення. До кого б ти пішла на побачення? А от ходила я на побачення і ходжу. Тільки до одного єдиного, коханого, який мене підтримує в різних ситуаціях, це до свого чоловіка. А як Сергія? А, Сергія. Сергій, привіт від Ніночки та Оксаночки, фольк-мюзик і Ніна Мирвода.